Ми з нашими німецькими друзями вийшли з ідеєю так званого танкового консорціуму, щоб прийняти рішення разом і сказати так. Рішення має бути прийнято на рівні всіх союзників, але воно має бути прийнято якнайскорше і так, щоб реально допомогти Україні. Це працює. І цей тиск також працює, але тим не менше залишається у когось знову-таки на підсвідомості, та і в свідомості, таке відчуття, що ці постачання призведуть до ескалації. Знову-таки, на жаль, страх іде дуже поступово. І ще одна дуже велика історія, і ми маємо бути чесні стосовно цієї історії. Значна частина наших союзників вже полишає цей страх і готова всередині грати на нашу перемогу. Але частина західного світу точно не готова допустити будь-якої перемоги Путіна, це ми вже проїхали. Але готова грати на нічию. От ця дискусія між тим, а все ж таки досягти нічиєї чи досягти остаточної перемоги, це стратегічна дискусія, яка зараз ведеться. І навіть ті, хто хоче нашої перемоги, і серцем, і душею, вони кажуть, ну може ми все ж таки будемо працювати поступово і зваримо жабу путінського режиму також поступово. І такі міркування також є. І вони, на жаль, дуже сильно впливають на швидкість і якість рішень щодо військової допомоги. Тут є щирі побоювання ескалації, в тому числі застосування Путіним зброї масового знищення. І йдеться не тільки про ядерну зброю, йдеться про хімічну зброю. Є багато серйозних експертів, які вважають, що червоних ліній в головах Путіна і тих, хто навколо нього, вже немає. Я теж, до речі, так вважаю. Але одночасно я вважаю, що боятися – це найгірше, що може бути. Іоанн Павло II завжди казав «не бійтеся», це стало його слоганом, це стало нашим слоганом, але це поки що не стало західним слоганом. Ну і багато хто вважає, що навіть нічия це буде точно на користь нашої, на Заходу. Ми так з вами не вважаємо. Ну і, на жаль, є люди, які грають в довгу раціональну політичну гру. А ми довели, що грати в раціональну гру – це точно не про перемогу, точно не про цей дуалізм між зрадою і перемогою. Цьому ми навчимо Захід, але, на жаль, навчання теж відбувається поступово.